Вітаю всіх, хто не дивиться. Реформи в дошкільній освіті – тема сьогоднішньої нашої програми. Гість програми – пані Лариса Михальська, вихователь-методист дошкільного навчального закладу номер 25 міста Тернополя. Отож, ваше враження від тих реформ, які проводяться у нас в освіті, наскільки вони торкнулися саме дошкільної освіти? В першу чергу хочу наголосити на тому, що реформи в дошкільній освіті дійсно відбуваються. Вони є відчутні, особливо за 10 останніх чи більше років незалежної нашої держави України. Багато чого змінилося, в кращу сторону дошкільної освіти. Раніше і не було такого терміну, як дошкільна освіта. Він якраз і виник якраз в час незалежної державної держави України. От дошкільна освіта – це перша сходинка в системі неперервної загальної освіти. І вона тому дуже, і дуже важлива. І вона дуже важлива, надзвичайно важлива. Кажуть психологи, те, що закладається в перші роки життя, потім ті цінності, ціннісні орієнтири до світу, крізь них дитина вже і сприймає. І далі навчальний процес, і дорослою, і так і буде сприймати світ. Безумовно, так. От. І якраз і завдання дошкільної освіти полягає в тому, щоб всесторонньо розвинути дитину, сформувати особистість її на етапі дошкільного дитинства. Бо є такі мудрі слова педагога Шалвей Монашвілі, який сказав, що дитина не готується до життя в дошкільному дитинстві, а вона вже живе. І тут їй треба забезпечити якісне життя. От. І от вернемося до реформ, як вони проявилися на сьогодні в нашій державі, саме у нормативних декларативних документах. Ми маємо зараз великий документ, а це говорить багато про що. Ми маємо закон про дошкільну освіту на рівні із законом про освіту, про освіту загальну середню, про вищу, про професійно-технічну. Є і закон про дошкільну освіту. І чинний він є із 2001 року. Багато чого він визначає, в тому числі, як і Конституція, визначає право кожної дитини дошкільного віку здобувати цю дошкільну освіту безоплатно. Є велика мережа дошкільних закладів. Дякуючи Богу, вона на сьогоднішній день не руйнується, як був період. Вона зберігається, але садочки, дуже... Але садочки дуже... зробили там інститути і так далі, так, так, а потім почали думати, де взяти місце системи. Для дітей. Але зараз вона дуже потужна. От, і, на жаль, на превеликий жаль, а потреба в цьому є, дуже мало розбудовується, розростається. Володію такими статистичними даними. Через Міністерство освіти публікувалося, що за останній рік в державі збудовано лише 7 дошкільних навчальних закладів. А це дуже мало. А ще як врахувати їхню потужність? Можливо, це і сільський невеличкий дошкільний заклад, от, на якихось 2-3 групи. От, звичайно, що реформа в дошкіллі, кількісна, це від мережі, але вона і якісна. Ми маємо на сьогоднішній день ще базовий компонент дошкільної освіти, який вперше було започатковано в системі дошкільної освіти 12 років тому, але за вимогами Конституції кожні 10 років, так як вимоги суспільства до освіти міняються, потреби, от такий документ повинен мінятися кожні 10 років. І в цьому році, в травні місяці, ми отримали нову редакцію базового компонента дошкільної освіти. Що це таке? Це державні стандарти, вимоги до вихованості, навченості, освіченості дитини дошкільного віку, тобто дитини 6-7 років, яка переходить до наступного життєвого етапу, до навчання в школі. Трішки про ці вимоги. Ці стандарти досить цікаві. От, зараз вони узгоджені в наступності із таким базовим компонентом початкової освіти загальноосвітньої школи. Значить, в чому вони єдині? Вони в тому, що дитина має бути сформована як особистість цілісна. Не надається перевага тільки знаннєвим результатам у розвитку дитини, а й виховним. Значить, базовий компонент, його структура дає можливість педагогам, які працюють по ньому, це
цього досягти? Тобто забезпечити формування дитини всестороннє, зберегти її фізичне і психічне здоров'я, розвинути її як творчу особистість і підготувати її до майбутнього життя в суспільстві. От сама структура базового компоненту, як і шкільного, включає варіативну частину і інваріантну. Варіативна – це обов'язкова для всіх дошкільних закладів, незалежно від типу власності, як і для державних, комунальних, приватних. І скерований цей документ також і для роботи в сім'ї. Якщо батьки хочуть, вони легко можуть зорієнтуватися, як спрямувати розвиток і виховання своєї дитини, користуючись тим документом. Звичайно, на його реалізацію розроблено ряд чинних програм Міністерством освіти, їх є багато, є вибір їх. Тобто кожен педагогічний колектив має право, враховуючи свої умови, в яких він живе і працює, свої можливості, свій професіоналізм, потенційні можливості, свій кадрове забезпечення, вибрати таку програму, яка найближча йому до реалізації, навіть враховуючи регіональні можливості. От на сьогоднішній день є така програма, за якою працює наш дошкільний заклад тільки два останніх роки. Називається вона «Розвиток дитини дошкільного віку». Розвиток, не виховання, а навчання, а розвиток. Бо раніше програми називались так – програма виховання і навчання, а тепер програма розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі». Ну, є багато інших програм, таких як «Українське дошкілля», «Дитина в дошкільні роки», «Просто дитина». От, цікаві програми, дуже обширного змісту. Значить, там визначені певні освітні лінії. Зокрема, в базовому компоненті визначені такі. Особистість дитини, така освітня лінія, а включає вона і фізичний розвиток дитини, і десь інтелектуальний, емоційний. Там інтелектуальний не є. І сам внутрішній світ дитини, тобто частково психологічний розвиток дитини, її морально-емоційну сферу, тобто особистість, ми знаємо, що включає в себе особистість. Це неповторна індивідуальність. Друга освітня лінія – це дитина в природному довкіллі. Ну, це природа, жива, рослинний, тваринний світ, зв'язки між ним, роль людини в цьому природному довкіллі, збереження, навіть невеличка природоохоронна робота вже закладається в дошкільному, віці. Так. От. Наступна лінія є така, як дитина в світі культури. Ну, поняття культура включає дуже багато напрямків. Це і культура мистецька, зображувальна діяльність, музичне виховання, театралізована діяльність. Є така освітня лінія, як дитина в сенсорно-пізнавальному просторі. Туди входить і логіко-математичний розвиток дитини. Є така лінія, як мовлення дитини. Є лінія дуже важлива для дошкільного дитинства – це гра. Тому що провідний вид діяльності для дитини дошкільного віку – це гра. В грі дитина розвивається, росте і пізнає світ. Ну, не будемо зараз говорити, які там різні типи ігор є, це дуже акцентована увага на тому. Є лінія дитина в соціумі. Дитина, направлена на соціалізацію. Да, дитина – невід'ємна частинка соціуму. Хоч вона маленька, хоч вона дошкільник, але вона живе в соціумі. Спочатку в соціумі сім'ї, потім в соціумі вузького кола дошкільного закладу, школи, а потім виходить суспільний великий соціум країни і навіть всесвіту. Наскільки я розумію, ці варіанти програм і їхні складові вже забезпечують виховання сучасне, виховання до сучасних суспільних вимог, до мінливості сучасного суспільства. Там це звичайно, вже закладено. Це закладено. І без програм виховання не буде мати якоїсь поступовості однозначно. Любу справу треба спланувати. Значить, на що акцентує базовий компонент? Це нове. Це може для школи звучить не так, але в дошкільному дитинстві освітньо-виховний процес, він має бути не стільки знаннєвим, скільки особистісно орієнтованим. Розумієте? Тобто направлений на роботу з дитиною і на формування її особистості. На формування її особистості, на її розвиток.
Тому що вчитися вона дійсно буде в школі. Не можна сказати, що навчально-виховний процес – це не єдиний процес. Навчання і виховання нерозривне, це кожен педагог розуміє і знає. Але знання здобуваються в будь-якому, в будь-якій діяльності дитини, але ще треба розвинути дитину. Тобто, щоб дитина вміла ці знання вбирати в себе. От. Сприймати. Так. А для цього дошкілля практикує опору на різні специфічні для дошкільного віку види діяльності. В першу чергу ігрова діяльність. Далі є предметно-маніпуляційна, рухова, бо дитина істота дуже рухлива. От. Потім йде пізнавальна. Вона зараз ділиться на пізнавальну організовану, тобто там, де педагог є лідером, і він сплановує діяльність дитини. Але не менш важливу роль наука доказує, відіграє і самостійна пізнавальна діяльність. Діти допитливі чомучки. Їм просто тільки треба створити такі умови, щоб вони мали можливість вони, бачити і ставити щоб запитання. Щоб могли вони перевірити ту думку і це, що їм пропонує педагог. Чи справді це так, як сказала вихователь? Значить, треба це потім попробувати зробити в тому середовищі. І тільки тоді ми знаємо істину давно, що практика, теорія із практикою – це нероздільні речі. Не можна відірвати одне від іншого. От скажіть, будь ласка, оцей останній аспект, наскільки я розумію, він дуже є важливим, щоб дитина могла перевірити те, що сказав вихователь, що вона могла попробувати це. Йдеться про те, що в дитини тоді має формуватися великий багаж зорових вражень, тактильних вражень, і якихось пізнаннєвих вражень. Тобто вона повинна мати створені різні середовища. Безумовно. Чи може сьогодні дозволити собі дошкільний заклад створити різні середовища для того, щоб оцей багаж дитячого розвитку забезпечувався? Безумовно. Завдання дошкільного дитинства, значить, забезпечити фізичний і психологічний розвиток дитини. Психологічний якраз і полягає в тому, щоб сформувати психічні процеси, які потрібні не тільки для навчання в школі, а взагалі для наступного життя, і для професійної діяльності, і взагалі для життя в суспільстві. Значить, психічні процеси полягають в тому, щоб в дитини була розвинена пам'ять. Якщо вона в неї буде розвинена, вона з радістю буде вивчати на пам'ять вірші, вона їх вивчає вже в дошкільній установі, але потім і в школі вона буде читати, вона буде творити, вона буде мислити. Щоб була розвинена уява, фантазія, щоб була розвинена така якість, як спостережливість і базовою програмою, за якою ми працюємо «Я у світі», зараз визначено чітко 10 базових якостей особистості дошкільника. Якщо такі по якійсь причині не будуть сформовані, вважається, що особистість дошкільника не є повно сформована. Значить, критерії оцінки сформованості особистості дошкільника, вони зараз базовим компонентом визначаються дуже чітко. От є такі терміни, наприклад. Дитина вміє, дитина знає, дитина обізнана, дитина орієнтується, дитина застосовує, дитина оцінює. Розумієте? Так що це дуже складно, якщо проаналізувати цей освітній процес, як це все чітко диференціюється. Побутує така думка, що дошкільний заклад грається з дітками, а потім батьки намагаються ще десь за межами того дошкільного закладу, бо таких структур багато, тих же самих діток, які вже відвідують дошкільний заклад, водити в суботу, в неділю, не давши їм відпочинку, вчити їх читати, писати, малювати. Повірте, якби хто заходить в дошкільний заклад, там за першу хвилинку можна зорієнтуватися, скільки всього отримає тут дитина. От. І тобто це зайве. Вистачає. Це зайве, ніколи, бо це перевантажує. Ні, я не можу сказати, що це зайве. Це не зайве. Але перенавантажувати дитину ні в якому разі не слід. Розумієте? Треба просто всьому має бути міра. Міра, бо сьогодні фізичне здоров'я дітей, ви знаєте, що і зрештою дуже, тут так, дуже в першу складно. Чергу психологічне здоров'я, яке визначити одразу, чи в якому стані перебуває дитина, складно, бо фізичне, ну, дитина може там кашляє, там
ще щось так, простіше діагностувати. Ці ознаки. Так, а отут ознак одразу вони не проявляються, вони можуть бути прихованими, потім десь бути хронічними. Звичайно, звичайно. А потім вже виростуть в проблему вже фізичного цей здоров'я. Цей багаж, він десь там ховається і проявиться. І саме головне – навчити дитину користуватися тими вміннями, знаннями потім, в майбутньому. Бо теоретично багато хто чого намагається дитину навчити. А застосувати дитина на практиці не завжди може. Ми кажемо, треба вітатися, але ж дитина не вітається. Треба не вкинь папірець на доріжці, але дитина його кидає, бо бачить, що і в мами з руки він впав. Розумієте? Тепер ви поставили мені запитання, чи є умови, чи є створені такі середовища. Звичайно, що є. Є дошкільні заклади досить потужні, мають непогану матеріальну базу, але ще треба поставити питання, яким чином вона створена. Звичайно, фінансування не вистачає. Це перша велика проблема. От, дошкільний заклад самотужки, користуючись допомогою батьків, їхнім розумінням, їхнім бажанням віддати своїй дитині все, що вона може і має, кожна сім'я не стоїть осторонь цього. Звичайно, батьки нам допомагають дуже багато, і велика їм подяка, і великий їм уклін. Ми маємо створені центри, які відповідають певним видам дитячої діяльності, наприклад, природничі куточки, куточки живої природи. Діти займаються елементарною пошуково-дослідницькою діяльністю. От, ми маємо ігрові центри, сучасні іграшки, тематика ігор, які діти з соціуму беруть знання, які хочуть в іграх відобразити, бо дитина живе в грі. Створені, зокрема, в моєму садочку, і думаю, що і в інших, бо знаю, і в свій час мала можливість це бачити. Хороші, сучасні речі. От, наприклад, діти граються в гру «Лікарня». Діти мають одяг пошитий, діти мають атрибутику для цієї гри. Діти, максимально так, наближено діти до реальності. На цей. Діти мають центри для пізнавального розвитку. Різні ігри, настільно друковані, різного спрямування. От, дитина може самостійно і на занятті, бо заняття – основна форма. Там вихователь дає настанови, зацікавлює дітей, вчить тим методам і прийомам, які дитина мусить знати, щоб діяти. А потім дитина це апробує в житті на практиці. Ну і, звичайно, все це роблять руки педагога, вихователя. Вихователі не працюють 5-6 годин, згідно законодавства, це такий робочий день у вихователів. От, дошкільні заклади міста Тернополя працюють 10,5 годин. Такий режим роботи. Значить, і два педагоги протягом дня працюють по 5 годин із хвилинами. Але це тільки безпосередня робота з дитиною. А для того, щоб підготуватися до роботи з дітьми, значить, педагогу треба мати з чим працювати. Якщо в школі є готовий підручник, ну, в нас є дитяча художня література, є посібники, які нам ми можемо придбати, але дуже багато треба зробити ще власними руками. Наприклад, є таке заняття, як аплікація. Значить, для кожної дитинки треба підготувати, вирізати, якщо вони самі не вміють, елементи вирізує вихователь, елементи вирізують вони. Уявіть собі, коли в групі є 30-32 дитинки. Це вже йде поза робочий час педагога. Спланувати свою діяльність, оформити групу, оформити ті центри. Розумієте? Це робота клопітка. Тобто, на вашу думку, треба в якось законодавстві врахувати ці речі і врахувати, бо ця робота не менш важлива, ніж та, що безпосередньо так, умови, середовище. Середовище, адже ми говорили про те, що середовище формує ці враження, які є дуже важливим чинником саме розвитку. Безумовно, середовище забезпечує розвиток. Ну і, звичайно, вплив педагога, його майстерність, його професіоналізм і педагогічна майстерність – це дві різні речі. Професіоналізм – це ті знання, які він отримав у вузі, здобуваючи ту чи іншу спеціальність. А вміння скористатися ними, вміння їх застосувати в своїй діяльності – це вже називається педагогічна майстерність. От. І, звичайно, такий дар треба отримати від Бога. Тому що я переконана, бо сама віддала цій справі 37 років.
свого життя. Це навіть більше, ніж половина, як я прожила на світі. Дуже великий відрізок часу, але не жалію ні одної миті. І це люди самовіддані, це люди, які хочуть новин, хочуть змін, їх приймають охоче. От. Є такий сучасний вислів, що сьогодні педагог має бути фасилітатором. Не путайте його словом фальсифікатор. Що це означає? Це педагог, який не передає готові знання, а вчить їх здобувати дитину. Розумієте? Тобто треба вміти свої, через свої знання навчити дитину самому вчитися, тобто творити. Вже готувати до того, щоб вижити в цьому світі. Вижити в цьому суспільстві. Звичайно, що дитина має і саморозвиватися. Її розвивають, але вона і саморозвивається. І ми знаємо випадки такі, коли дитина як людина як частина природи, як свідома істота потрапляла в середовище тварин, і вона не розвивалася, на жаль. Так що розвиток залежить від виховних впливів, від середовища в тому числі. Але все-таки більше від виховних впливів, від того, хто веде дитинку в це життя. Хто здійснює цей вплив? Однозначно, що можна, візьмемо народну педагогіку. Народна педагогіка не передбачає аж таких якихось посібників, такого забезпечення, але вона використовує середовище як приклад. Середовище як місце, де ти мусиш діяти так чи інакше, мусиш вибрати шлях, мусиш визначити мету, завдання, куди ти йдеш. Навіть та сама маленька дитина, вона свідомо знає, що вона хоче. Вона вимагає, вона хоче вже і не завтра, а хоче сьогодні. Це є особистість, якою і народжується людина своїми інтелектуальними і творчими здібностями. Пані Ларисо, ви говорили про 10 базових якостей, які так. треба забезпечити у вихованні, в дошкільному закладі виховання дитини. Якщо можна, хоча б кілька їх назвіть, щоб звичайно, знали наші батьки, це більше для них інформація. Звичайно, назву. І на перше місце я поставлю таку важливу якість. Здавалося, що ж тут у дитини дошкільного віку? Ця якість називається людяність. Дитину з дитинства треба вчити бути людяною, співчутливою, турботливою, не бути егоїстом, а бути альтруїстом вже в дошкільному дитинстві. Як часто дитина приносить іграшку і не хоче поділитися з нею, своїм товаришем. Як часто хтось має дуже гарну, красиву і дорогу іграшку, так інша дитина ніколи в руках таку не тримала. Спостережливість. Самостійність, працелюбність, бо є свої вимоги, свої обов'язки в дитини вже в дошкільному віці, творчість, креативність на першому плані, бо креативність веде до творчості, це особистість індивідуальна, відповідальність. Ну і так, цього вже достатньо для того, щоб батьки сформували свою собі уявлення про те, можливо, не всі батьки знають про такі речі. Це дуже серйозні речі і дуже базові речі, які справді забезпечують в ранньому віці розвиток, а потім є базою того, що з тих дітей виростають хороші люди, професіонали, громадяни, патріоти країни. Я вам дуже дякую за розмову, а вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!